На 12% менше, ніж в минулому році. За 22-й рік українські підприємства всіх форм власності виробили менше молока, ніж торік. Яка ситуація області та чи вигідно тримати корів на аграрній Хмельниччині селянам? Сєвєродонецька вивіз все, що встиг. Історія власника кав'ярень, який розпочав бізнес у Хмельницькому. Придбай картину, допоможи ЗСУ. На Хмельниччині влаштували благодійний аукціон. Чи можна ще долучитися до заходу? Волонтер Сергій Бабак привіз допомогу від жителів із Яславської громади. Чоловік розповідає, у Хмельницькому продукти перевантажать, далі їх відправлять українським військовим під Бахмут. Готову продукцію і на півфабрикати, і ну, таке, картопля, яблука, ну, все в кого ще є, всі, люди все несуть. Для перемоги нічого не шкодить. Вареники, нарізані складники до салату олів'є, пиріжки та інші смаколики передасть на передову українським захисникам військовослужбовець Олександр. Чоловік каже, страви господині Хмельниччини готували для військових на свята. Щоб вони почували себе як вдома, ну, мали хоча б від нас якийсь радісний настрій на новорічні і різдвяні свята. Ми попередньо зробили замовлення, хлопці якби... Ну, що хлопці захотіли, і жінки, ті, що проживають в хмельницьких громадах, на замовлення хлопців наробили, бачу, олів'є, зрази, що там, голубці, торти купили. Для українських військових принесла енергетичні батончики власного приготування волонтерка Ліана Галян. Жінка каже, допомагає фронту з перших днів повномасштабної війни. Плетемо сітки з дівчатами, але випадково почула про потрібність от шоколадних цих енергетичних батончиків. Знала, як їх робити. І з того часу роблю. Збирають допомогу військовим на фронт та жителям прифронтових територій волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Сьогодні та завтра відправлять автомобілі, завантажені продуктами харчування та найнеобхіднішим, розповідає голова організації Катерина Луцик. На напрямок Бахмуту буде їхати 7 автомобілів загружених, а в Херсон також буде їхати бус і на Харківську область. Тобто дуже багато машин перед самим Новим роком їдуть, щоб максимально розвести, по-перше, те, що просять запити військові. Теплі ковдри, продукти харчування, зокрема консерви та крупи, повезуть для жителів звільненої Херсонщини, розповідає керуючий відділом волонтерського об'єднання «Захист» Олег Супрунов. Є ячка, є пшенична крупа, є борошно, і ми по потребах відправляємо. Катерина Луцик каже, дорога на фронт не завжди безпечна. Волонтери, які везуть допомогу, потрапляли під обстріли. Звісно, вони завжди їздять в засобах захисту, і це люди, які давно їздять, які не вперше, тобто вони обстріляні, вони знають, як поводитися, куди можна їхати, куди не можна, і що робити у випадку обстрілу. Катерина Луцик розповідає, цього разу вперше відправляють допомогу для пунктів незламності Бахмута. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 28 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 103 770 російських військових. Противник втратив 3017 танків та 6037 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1999 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню та 212 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів та 267 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4660 одиниць, спеціальної техніки 179. За 308 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Жителька Кадиївки Надія має 4 корови та телицю. Саму старшу красуня, потім бусінка і жасмін, а цю ласуня і мінку. Імена всім дала, каже, лагідні, бо корови – годувальниці родини. Кожна дає в цій порі року в день 10-11 літрів молока. Виходить 28-30 півторалітрових пляшок щодня, які жінка щоранку возить на хмельницький ринок. Взагалі молоко дала по 40, то вони стараються ще в нас розкупити, бо і добрі, і не мішає нічого, люди вже не знають, вже 5 років їжджу на базар. Своєю машиною. 6 ранку ми вже виїжджаємо, а 8-8-го, 5-9-го ми вже вдома. Надія розповідає про свій робочий день. Власне, каже, кожен її день, бо немає ні свят, ні вихідних, ні відпусток.
Встаю до чола четвертого і ставлю воду гріти, щоб їх помити. І коли вже вода загріється півгодинки, в 4 я вже приходжу сюди, викидаю гної, мию їх, все. І тоді апаратом підключаю одну, другу мию, підключаю другу, третю мию. Надії допомагає мати, 72-річна Валентина Коваль. Як от зараз готує комбінований корм худобі та розповідає, корів донька доїть апаратом та має генератора на випадок відключення електрики. Я раніше доїла руками, а тут зробила пропозицію, що треба апарата. Купили апарат. Ну, а генератор спасає. Сама запускаю, сама все навчилася, так що чоловік постійно на роботі, все треба самому. 15 років я його купила, що він був 2,5 тисячі, зараз дивіться, які ціни на нього. Просто було в зимі одного року завіруха, покидало в нас на колгоспі дерева. І не було світла. Два дні не робили. Чоді так, давайте, як купимо, по всій хаті буде світло. Надія наразі єдина в селі господиня, яка утримує стільки великої рогатої худоби. Петро Стахов, який працював у цьому селі ветеринарним лікарем, розповідає. 20 років назад була весняна і осіння диспансеризація, тому я брав тут коло 300 проб крові. От, худоба була, в кожній хаті було по 2-3 корови, люди тримали дуже багато. Сьогоднішній день в мене по селі Хадиївка всього-навсього 50 корів. Молоді люди не дуже хочуть тримати, а старші люди вже не можуть тримати фізично. Така ситуація, розповідає телефоном генеральна директорка Асоціації виробників молока Анна Лавренюк, не тільки в Україні і не лише через війну. Насправді є така статистика. У нас відчувалася стійка тенденція до скорочення поглібів в присадибному секторі орієнтовно на 4-5-6% і також скорочення і в промисловому секторі. Ця тенденція є загальносвітовою, загальноєвропейською, тому що відбувається транзит, перехід від присадибного домашнього виробництва до більш організованого безсадибним сектором. Вироблено на майже 16% менше ніж попереднього року. 4 мільйона 740 тисяч тонн проти 5,6 мільйона тонн попереднього року. За її словами, понад 82% всієї молочної продукції, яка виготовлена в Україні, виробляється з промислового молока. Надія каже, не здає молоко заготівельникам, бо на ринку продає його втричі дорожче. Воно у нас на вулиці тільки одна жінка здає на молочарню. Не вигідно. То це ж такої ціни ж немає ніде. Ну що таке сібри? Ну якби навіть хоч по 10, по 15, хто возив ночами їздив, та легше здати на машину і помити відра і збутися, але жалко щось того труда. Не в кожному селі є громадські пасовища, і це одна з причин, чому селяни не хочуть тримати худобу, каже Петро Стахов. Зараз він староста села і каже, намагається розв'язати цю багаторічну проблему, доки в селі ще тримають худобу. На даний час є рішення сесії Ярмолинецької про виділення 15 гектарів під громадське пасовище. А люди поки що пасуть, хто де. Частина людей пасуть на колишній території колгоспу, але так як вона приватна зараз, воно все розпайоване, це до якоїсь кори. Щодо промислового виробництва молока, то, за словами Анни Лавренюк, на Хмельниччині переробні підприємства все менше купують сировину в домашніх господарствах, утримуючи власні молочні ферми, хоча поки що обійтися без них не можуть. Саме Хмельницька область серед всіх категорій господарств тримає зараз пальмову лідерство. На 1 грудня було вироблено вже 630 тисяч тонн молока, що на 4,6% більше в порівнянні з попереднім роком. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. Кава, чай, десерти та фастфуд. Таке меню сьогодні пропонують в кав'ярні, яку відкрив підприємець із Сєвєродонецька Валерій Воротінцев. Обладнання, на якому працюють та обслуговують клієнтів – це все, що підприємець встиг вивезти зі своїх 5 кав'ярень з-під російських обстрілів та облаштувати вже тут, у Хмельницькому. До речі, ці стакани, які в нас були в Сєвєродонецьку, збіг долі, да, ми замовляли у Хмельницькому. І тому ми сюди, коли переїхали, зі мною зв'язався менеджер виробник цих стаканів і каже, я бачу, що ви шукаєте місце, мої клієнти продають кав'ярню, вони закриваються, можу запропонувати вам з ними познайомити. На облаштування, каже підприємець, пішло 2 тижні. Кафе працює вже місяць та має постійних клієнтів. Хмельничанка Марина розповідає, приходить за кавою щодня, проте спочатку не знала, що його релокували зі сходу. У мене так просто чисто, знаєте, склалося, що я тут поруч і моє життя і моя робота поруч тут, тому в мене просто іншого виходу немає і сюди я найчастіше приходжу.
Дівчата, що працюють в кав'ярні, Іванна та Каріна – хмельничанки. Обидві розповідають, коли шукали роботу, не знали, що власник переїхав з Луганщини. Спочатку навіть не знала, чесно. Коли прийшла просто на співбесіду, там, ну, кав'ярні, шукала роботу, а коли вже дізналася більше історію, так затягнула, скажімо, туди, більш так прониклися цим. Доволі затишне таке приємне місце своєю історією, своєю навіть культурою привезеною. Коли я прийшла на співбесіду, я також спочатку не знала, що це кав'ярня Северодонецька, потім я знайшла їхній інстаграм, вже більш також вглибилася і було цікаво подивитися. Коли я прийшла тільки на роботу на кав'ярню, я зрозуміла, от тут є рівень. Сам Валерій Воротінцев каже, поки звикає до нового міста та в майбутньому планує відкривати мережу кав'ярень в Хмельницькому. Про долю тих п'ятьох, що залишились в Сєвєродонецьку, говорить так. Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Все розкрадено, все розмародьорили. Дуже тяжко мені за це казати. Підприємець каже, коли повернеться до звільненого Сєвєродонецька, кав'ярні з мережі у Хмельницькому залишаться. І це буде для нього вже гарною історією. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Тут зображено дві енергії. Енергія жіноча і енергія чоловіча. Жіноча енергія, звичайно, виступає в образі дівчини, причому юної, молодої, стрункої, статної дівчини. А от енергія чоловіча, що таке чоловік по своїй психології, він більш сильний, да? Він агресивніший, він володіє такою, ну, якби своєю енергією, не такою. В нього енергія більш, будемо говорити, така груба. Да? І от на фоні цієї грубої енергії чоловічої сидить дівчинка. Так художник Віктор Кошуба розповідає про свою картину «Дівчина в блакитному». Написана вона на полотні олійними фарбами інтуїтивно за кілька днів, розповів автор. Я її ні разу ніде не виставляв, тому що я вважав її незавершеною. Пройшли роки, я її витягую з загашника і дивлюсь, що картина завершена. Я, значить, прошу, питаю своєї дружини, як по-твоєму, картина завершена? Вона каже, я не розумію, що ти її не виставляєш, вона давно завершена. «Дівчина в блакитному» – одна з трьох картин Віктора Кошуби, яку він представив на благодійному мистецькому проєкті на підтримку ЗСУ, що організували в історико-культурному центрі музеї «Старий Костянтинів». Загалом на виставку, яка відбулася в форматі аукціону, були виставлені 25 картин митців Старокостянтинова. Із молотка твори продавав директор музею Іван Горда. «Всі і в тилу, і на фронті повинні допомагати перемозі і чекати перемоги. Перемога сама не прийде, її треба кувати. Тому я дуже прошу вас бути щирими не тільки серцем, а й рукою на аукціоні. Із 25 картин у рамках проєкту були продані 14, у тому числі й робота Віктора Кошуби «Дівчина в блакитному». 2400 гривень – раз, 2400 гривень – два, 2400 гривень – три – продано. Плануємо розташувати ці картини у місцях прихистку внутрішньо переміщених осіб, адже люди переживають колосальний стрес, посттравматичний синдром, і ми вважаємо, що саме завдяки мистецтву, завдяки доторку до прекрасного, їхні душі будуть зцілюватися. Їм потрібно відновити гармонію, відновити сили для того, щоб жити далі, ростити дітей і розбудовувати вільну незалежну Україну. На благодійному заході були зібрані 35 тисяч 800 гривень. Виручені кошти направлять на потреби ЗСУ, а картини, що лишилися, допродають онлайн. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.